Прекрасний день, що ми можемо, Господь, прийти і допомогти цій сім'ї. Благослови Аллу Михайлівну, благослови її діток, допоможи їх виховати якнайкраще. Забезпечи всіх всім необхідним, Боже. Ми віримо, що ти піклуєшся про кожного. І дякуємо тобі за цю можливість, яку ми маємо сьогодні зустрітися і допомогти. Амінь. Неожиданно, звісно, бо нас яке не чекались, ми що-то неожиданно. Пані Алла має 4 дітей. Каже, таку допомогу отримала вперше. Їх родина – одна з тих багатодітних сімей, до яких у рамках благодійної акції навідали школярі з Тячівського освітнього закладу «Щасливе місто». На Великодні свята цим родинам вирішили дарувати продуктові набори. Проявити свою доброту і водночас любов Христа на ділі. Знаєте, ми будемо говорити багато про Христа, але любов Христа направляється саме на ділі. Тому ми сьогодні хотіли б вам подарувати ці продуктові набори, вони трохи тяжкі, звісно. Ось, і хотіли б, щоб Господь вас благословляв, підтримував, щоб ви пам'ятали, що ви не повинні не одні. І у нас сьогодні акція доброчинності, де ми учимо проявляти любов Христа на ділі. Тому що ми можемо багато говорити про любов, але що її не проявляти, вона мертва. Тому сьогодні ми разом із школярами зробили таку акцію доброчинності, щоб подарувати продуктові набори і щоб подарувати солодощі для дітей. І також, звичайно, помолитися за кожну сім'ю. Сім'ї для такої акції, каже Роман, підібрала соціальна служба. Загалом в планах школярів та капелана навідатися до близько 10 малозабезпечених та багатодітних сімей. Коли приїжджали в сім'ї, ми не знали дійсно, що очікувати, і тому сьогодні ми прийшли до однієї сім'ї, де було 7-8 дітей, і ми зрозуміли, що тих продуктових наборів, які ми наготували на одну сім'ю, їх буде мало. Тому ми дали більше, навіть, чим планували. І ми обирали, їздимо по сім'ях, які в різних селах. От Руське Поле, Грушево, буде Округла, Тячівські Лази. Тобто тут близько біля Тячі, але водночас ці різні сім'ї, які нам запропонували. Для цих хлопців, учнів школи, щасливе місто. Така акція – це також неабиякий урок. Для наших дітей це урок. Вони, по-перше, бачать, як живуть інші сім'ї, порівнюють своє становище. По-друге, вони учаться робити добро. Тобто, проявляючи добро, вони формують свій характер, який в майбутньому буде проявлятися. В класі ми всі хотіли йти розносити подарки, але не всі прийшли. У нас було жеребкування, ну і там попався я вирішив піти. Так само і всі хлопці. Це християнська школа, навчить, ну, робити добро. І ми не робимо таку акцію для людей. Добро. Мені сподобалось, я зміг прийняти своє життя і життя інших. Такі уроки доброти, переконані у школі «Щасливе місто», допоможуть достойно виховати підростаюче покоління. Кажуть, акції доброчинності стануть постійними, аби привчати учнів до хороших справ.